Варто зрозуміти те, що для хворого, який знаходиться в кареті швидкої допомоги, важлива кожна секунда. А припарковані на в'їзді лікарні авто заважають проїхати до приймального відділення. Для того, щоб не перешкоджати руху спецтранспорту, була побудована спеціальна, безкоштовна та цілодобова стоянка, на якій відвідувачі лікарні можуть залишити свою автівку. Зараз склалася така ситуація, що багато людей на своїх автівках заїжджають на територію лікарні, залишають свої автівки не в призначених для цього місцях і блокують тим самим проїзд для швидкої медичної допомоги, блокують підхід до кисневих балонів. Тому ми дуже просимо всіх відвідувачів нашої лікарні, які приїздять на своїх автівках, залишати автівки на безкоштовній стоянці, які зробили перед в'їздом в лікарню, для того, щоб не заважати виконувати медичним працівникам свою роботу. Окремо звертаємось до шанувальників помахатись кулаками. Перед шлагбаумом є відеокамера, яка зафіксує вашу бійку з охоронцем. Потім ці відеоматеріали будуть передані до рук поліцейських. Отож, шановні подільчани, закликаємо вас притримуватись правил дорожнього руху, залишати свої автомобілі в спеціально відведеному для цього місці та не створювати перешкод для проїзду спецтранспорту. Пам'ятайте, що на місці хворого в кареті швидкої допомоги може опинитись кожен з нас. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія «КЕТ».